Мої вітання всім телеглядачам каналу «Апостроф». Мене звати Юрій Кулініч. Маємо на тепер ось такий розклад. Український кордон під загрозами. У що для України може вилитися похід тисяч біженців з території Білорусі до Польщі? Це питання було чи не головним на засіданні Ради нацбезпеки та оборони України. В РНБО за підсумками засідання повідомили, що сили і засобів для потенційної відповіді достатньо. В Радбезі навіть ухвалили відповідне рішення, але його лишили за грифом «секретно». Польща ж тим часом відкрито звинувачує у прикордонних атаках режим Лукашенка, який, по суті, виконує сценарій Володимира Путіна. Всі подробиці просто зараз в нашому етері. Станом на 10 листопада ситуація на польсько-білоруському кордоні залишається напруженою. Варшава вже попередила Мінськ про можливе закриття пунктів пропуску через навалу мігрантів. Прем'єр-міністр Польщі відвідав польські війська у зоні ескалації. Матеуш Моравецький у зверненні до вояків висловив думку: проти його країни розпочато гібридну війну. Хто міг би уявити місяць, два, три тому, що ми матимемо справу з діями, які мають характер використання живих щитів? Режим Лукашенка використовує цивільних людей як зброю гібридної війни. Те, що ми бачимо сьогодні, це нові методи. І ви є ключовим бастіоном для захисту від цих нових методів. Своєю чергою Олександр Лукашенко відкинув звинувачення на адресу білоруської влади. За словами самопроголошеного президента, у напливі мігрантів винні країни Заходу, які розв'язували та підтримували війни на Близькому Сході, а ще мафія. Ми цю цепочку повністю відслежуємо. І от ті, хто в Польщі, їх же вони вже поймали і навіть винуждені були об'явити, хто вони. Там не було білорусів. І всього два росіянина. А десятки тридцятьох, которых людей подкидывают, это немцы и, прежде всего, поляки. Ну, еще и украинцы, литовцы. То есть там своя мафиозная структура, которая обеспечивает этот транзит. Ангела Меркель, яка виконує обов'язки канцлера Німеччини, попросила телефоном Путіна вплинути на режим у Мінську. Адже використання мігрантів для тиску на ЄС – це нелюдяно та неприйнятно. У відповідь російський президент запропонував обговорити проблеми у прямих контактах країн Євросоюзу з Мінськом. А поки в ЄС міркують над новим пакетом санкцій проти білоруських чиновників, якщо єврократи дійдуть спільної думки, що ситуація на кордоні з Польщею – це гібридна війна. Раніше польський прем'єр застеріг: нелегальні мігранти з Білорусі можуть спробувати потрапити до країн Євросоюзу не лише через Польщу, але й через територію України. У відповідь заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін запевнив: Україна зміцнює кордони з Білоруссю та готова до провокацій. До кордону стягують додаткову техніку, прикордонників та безпілотники. Ну, а про ці загрози говоримо далі з гостями моєї студії. Вітаємо тут Людмила Буймістер, народний депутат Верховної Ради України, позафракційна. Пані Людмила, добрий вечір вам. Добрий вечір. Так, і Олег Пастернак, політичний аналітик, також разом з нами долучається до розмови. Пане Олеже, добрий вечір. Доброго. Тут єдине питання, яке в мене стоїть. Так, сьогодні ж РНБО збиралося, розглядали ці позиції, відповідно, що ж там робиться на кордоні і так далі, і так далі. І що нам з тим робити, пані Людмило? Тут знову, на превеликий жаль, треба сказати спочатку, що нам треба було робити, тому що насправді, ну, особисто, а що треба було? Особисто я попереджала, і можна подивитися в тому числі мої публічні заяви з цього приводу, що коли режим Лукашенка в Білорусі узурпував владу в незаконний спосіб, то нам потрібно було укріплювати кордон вже тоді. Починати цю роботу треба було ще тоді. Сьогодні я дуже тішуся, що нарешті вийшли заяви міністра внутрішніх справ. Так вони і до цього були, здається, пам'ятаєте, так? Робити, але знову ж таки, ну, будуть, коли загроза вже є на сьогодні, насправді і вона була зрозумілою раніше. Тому сьогодні обов'язково треба укріплювати кордон, а у нас 1086 кілометрів цього ще плюс кордону. Тисяча до російського. І російський кордон. Далі, нам потрібно розпочинати термінові консультації з Європейським Союзом щодо цієї ситуації, тому що от така просто огульний обмін абсолютно недипломатичними заявами, які ми сьогодні почули від пана Данілова, це величезна загроза, в першу чергу, позиціям України. Угу. Тому що давайте не забувати, що у Польщі одна ситуація з Європейським Союзом. По-перше, вони вже там. Так.
А по-друге, у них немає Франції і Німеччини як представників і союзників в нормандському форматі. А в нас ситуація все ж таки інша. Франція і Німеччина сьогодні – це наші союзники по нормандському формату і мирному врегулюванню конфлікту на Донбасі. І нам особливо тут не треба якось так негативну риторику до них звертати, так? Ну, як мінімум, треба думати. У мене було відчуття, що, вибачте, його Арестович покусав. Ну, дивіться. Прекрасно. Тому що ми чуємо настільки багато. Це ж не заява країни. От тут треба заспокоїти усіх. Це не офіційна позиція держави. Тому що пан Данілов, слава Богу, не може висловлювати офіційну позицію держави. Давайте ми зараз розширимо ось ту позицію, про яку ви згадали пана Данілова, так? Олексій Данілов вже за підсумками засідання сьогоднішнього Ради нацбезпеки та оборони ось як відреагував на певну пропозицію, яка пролунала до України з Берліна. В чому суть? Депутат найбільшої фракції німецького Бундестагу, речник із зовнішньополітичних питань фракції Соціал-демократичної партії Нільс Шмідт пропонує залучити нашу державу до вирішення проблеми біженців на кордоні Польщі та Білорусі. Як сказав політик в інтерв'ю німецькій медіакомпанії Deutschlandfunk, з Україною можна було б домовитися про прийом біженців на той час, поки триває розгляд їхньої заявки про надання притулку в ЄС. Олексій Данілов зі свого боку на брифінгу дав відповідь на цю пропозицію. І відповідь доволі цікава. У нас на засіданні Ради нацбезпеки оборони це питання, скажімо так, ми розглядали цю відповідну заяву пана Шмідта. У нас є пропозиція соціал-демократів Німеччини взяти собі додому, скажімо так, по два, по три, по п'ять, скажімо так, до себе. От, якщо мали місце в Бундестагі, у них там є кабінети, хай вони беруть їх до себе, і хай вони там знаходяться. От, чого це, з якого переляку ми маємо їх брати до себе, якщо німці про них мають піклуватися? Пане Олеже, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ось, дивіться, таку риторику? Хай би він до себе додому запросив, може в Бундестагі їх розміщить? Ну, це ж відлаштування від концепту, який зараз є в Офісі Президента. Так, почекай, що це ви сказали? Будь-які заяви мають відповідати духові суб'єктності України. Такої трішки на очень дерзкої реакції, да, і так далі. Це десь, чекайте, в тому ключі, чому ми не в НАТО, а дайте нам зброю, а ви недостатньо робите. Так, це десь отак. Плюс, да, і Німеччина звинувати в тому, що ми Крим втратили, пам'ятаєте про цю заяву тощо. З іншого боку, потрібно розуміти, що трішки перебільшена загроза для україно-білоруського кордону з приводу мігрантів. А в чому перебільшення? По-перше, мігранти – це жива зброя, яка налаштована режимом Лукашенка і Російською Федерацією, ФСБ, проти Польщі і для того, щоб завести сюди війська російської, туди. Війська Російської Федерації. Куди? В Білорусь. В Білорусь. Так, да. А там же ж вони, здається, вже подовжено сьогодні, наскільки? Вже сьогодні? На 25 років чи скільки присутність баз певних? На нашому кордоні присутність була, а все ж таки от виправдання, тут я погоджуюся, що виправдання сьогодні розміщенню, великому розміщенню військ на західному кордоні, на кордоні з Польщею, це якраз ідея, це яку прошло. Та хіба це проблема? Ну. Це не, ні, це проблема. Батько що казав? Чекай. Путін скаже, ми як в єдиному пориві станемо на захід. Із православних слов'янських скреп. Ви забуваєте, що ми живемо в інформаційному суспільстві. Так. Це треба якось виправдати. Зараз треба, скажімо так, розкрутити ситуацію, що начебто від Польщі загрожує серйозна провокація. Угу. Тому потреба в російських військах є апріорі необхідною вже зараз. Вже сьогодні почалися спільні повітряні патрулювання. Вже так. Російські літаки літають по території Білорусі. Бомбардувальники, так, зокрема. Це перше. Друге, Єльня. Знаменита Єльня, яка вже невеличке російське містечко, яке стало на весь світ відоме. Всі кричали, що це загроза якому кордону? Україно-російському, хоча до нього 200 з чимось кілометрів. А це місто поряд з Білоруссю, тому можливо, той танковий підрозділ, який зараз знаходиться під Єльнею, просто протягне братську руку допомоги. Ми таке проходили в 39-му році в Україні. Якщо це історія повторюється. Може повторитися. Це як варіант. Так. Тому, скоріш за все, на РНБО ці загрози десь звучали. Звісно, потрібно укріплювати кордон. Це очевидно, оскільки тепер кордони кожної держави – це майже тепер елемент державного суверенітету. Пане Олеже, давайте ми додамо ще одну історію. От ви сказали про таке
виправдання появи певного контингенту на території Білорусі, та відповідно з боку Російської Федерації. А тут нам дещо відкриває завісу в цій історії, як це бачиться, з боку офіційного Мінська, якщо так можна сказати. Так ось. Застосування, можливе застосування поляками зброї проти мігрантів на кордоні з Білорусією може призвести до початку війни та силового протистояння з Росією. Про це в інтерв'ю одному з російських пропагандистів заявив Олександр Лукашенко. З себе він відповідальність знімає та про всяк нагадує, що Росія, якщо може хтось забув, є ядерною державою. Мире браться за оружие, но это смерть подобно, это самоубийство. Тем более здесь, в центре Европы, и тем более с Белоруссией. Ведь здесь всегда, на этом куске земли в центре, все войны разворачивались. Отсюда все начиналось. Ну что, история ничему не учит? Поэтому бороться сегодня против мигрантов леопардами, вы меня извините, мы, конечно, спокойно этому противостоим. Мы не задираемся, как некоторые в России пописывают и наши беглые там с ними, потому что мы знаем, что если, не дай бог, мы допустим какую-то ошибку, если мы оступимся, то это сразу же вовлечет в этот водоворот России. А это крупнейшая ядерная держава. Я не безумец, я прекрасно понимаю, к чему это может привести. Пані Людмило, ну а як ви вбачаєте, дійсно ця загроза, вона нині, ну, стоїть надзвичайно, якби, на високому такому рівні? Чи це традиційна риторика для, знаєте, таких певних ігор, які між собою грають, які розводять, да, відповідно, і Лукашенко, і сам Путін? Ну, давайте відверто, ми таку війну гучних дипломатичних заяв, а це вже хоче від самопроголошеного президента Білорусі, але дипломатична заява, тому що він вважає, що він висловлює офіційну позицію держави Білорусь. Вона є ну, досить жорсткою. Для дипломатичної мови це взагалі неприйнятні речі. Шантаж, нічого. Це шантаж. Так нормально, чому? Правильно говорите. Оцю війну гучних дипломатичних заяв ми спостерігаємо не перший день. І ситуація дійсно накаляється. Ми не бачимо жодної деескалації у відносинах, на превеликий жаль, сьогодні, ані з Російською Федерацією України, ані західних країн з Російською Федерацією, ні Європейського Союзу. Навпаки, нагнітається така радикалізація всіх, так, буквально, і зброї звичайної, тому що ми бачимо скупчення військових формувань на кордоні з Україною. Ми бачимо пошуки виправдання скупчення військ на території Білорусі. І водночас ми бачимо посилення гібридної війни. Ми бачимо посилення пропагандистських рухів, причому по всій Європі. Ми бачимо, що вже мігранти, не тільки, ми ж пам'ятаємо дуже добру історію, що в Італії застосовувалися мігранти, в тому числі, для того, аби розсварити Італію з Європейським Союзом. І вибити додаткові сьогодні, гроші в бюджеті. Так, сьогодні ця ж сама... Той же самий інструмент використовується по відношенню до Польщі, у якої і так складні відносини з Берліном сьогоднішній момент. Але давайте відверто, ну це ж стратегія Росії, вони ж влізають в усі локальні конфлікти саме заради цього. Так, пані вони влізали в Сирію заради цього, в Афганістан, з радянських часів, у В'єтнам і так далі, в африканські країни, хоч вони кажуть, що їх там немає, на Донбас. Ой, це вам Лаврова тут не вистачає, пані Людмила. Ой, Лаврова, ой, я би Сергія Лаврову, Вікторовича вам тут не вистачає. Я би Лаврову, розумієте? Чесно, сказала би в очі все, що я думаю про те, що робить російська сторона сьогодні у світі. Тому що та політика, яку вони проводять, і та в лапках дипломатія сили, це абсолютно спрямування на дестабілізацію ситуації в світі і розв'язування війни. Так, але знаєте, тут я вже тут так не скажу дослівно, та, але за останніми заявами очільника російського МЗС, чому, кажу, Лаврова не вистачає? Бо він каже, що це західні демократії пожинають плоди втручання у різні режими, близькосхідні, африканські і так далі, і так далі. Влізли, біженці пішли, ось і отримайте.
Ну, Росія колись, Радянський Союз також влазив. Наприклад, Росія... Афганістан і що? А Росія в Сирію? Ні. Тут дійсно... Так, за стіл перемовин хотіла сісти там, зі Сполученими Штатами Америки. Придністров'я, Донбас, Крим. Абхазія. Це все... Ви не розумієте, це інше. Це захист російськомовних. Так, ланка. Ми знаємо про це. Ми знаємо. Це все ланки одної історії. Але варто розуміти, що на той час це були одні обставини. Зараз ми рухаємося в багатополюсний світ. Останні, там, наприклад, кліматичний саміт і збори G20 в Римі, вони показали, що фактично ми вже маємо розколотий світ. Так, а що? Полюс номер один. Пане Олеже, скажіть. Атлантика. Так, я дивіться. Скажу за полюса, потім ми Я би про говорю. Росію, який вдається, не вдається. Та. Росія вона вдає. Береться і так, Росія кіочок, і так вдається. Буває. Чому вдається? Бо вона зараз балансує між Атлантичним, Євроатлантичним вісю Вашингтон-Лондон і Європейським Союзом, який, до речі, не знає, куди пристати, або до красивих, або до розумних, і Китаєм. Тому Росія зберігає певний баланс і таким чином розраховує в майбутньому повернутися до статусу великих держав знову. Хоча певні обставини свідчать про те, що вона вже цим є, бо Арктика, бо контроль за периферією, я маю на увазі, від Нагорного Карабаху там до Білорусі, він зумовлює потужну зараз роль Російської Федерації. Контроль Росії в Нагорному Карабаху? Ну, без Росії не обійшлося. Питання в тому, чи не хиткий це контроль? Якраз Нагорний Карабах, вибачте, це для усіх колишніх радянських республік дуже гарний приклад, як і правильно. Вірменія заплатила дуже дорогу ціну. На ОДКБ жаль, не спрацювало. За ОДКБ. Але Туреччина ніколи б не ризикнула допомагати Азербайджану без погодження з Російською Федерацією. А ви думаєте, це питав факт. Ердоган дозволу це Путіна? Це не питання, це питання переговорів. Бо Туреччина і Росія постійно розкладають за певними обставинами. Ні, це не конспірація. Ну, це, зокрема, турецькі країна, ЗМІ про це писали. Країна, яка... Пані Людмила, турецькі ЗМІ про це писали. Країни дуже багато. НАТО не будуть радитися. Туреччина, до речі, на особливе місце посідає в цій історії. Це особлива насправді. Країна НАТО, яка іноді забуває, що вона країна НАТО. Так, ну так, країна НАТО є, але про членство в Європейському Союзі, як ми бачимо, в оглядному майбутньому поки не йдеться. Так, повертаючись до ось цієї історії з мігрантами, вже говориться про те, що реакція з боку Європейського Союзу може бути на рівні чергових санкцій. Та вже журналіст Радіо Свободи, Рікард Йозік, зокрема, повідомляють, що посли ЄС вже погодили, мають винести найближчим часом на рівень погоджень очільників МЗС, країн Європейського Союзу. І як Лукашенко має дивитися в бік Москви і думати, ну щось не так тут в мене з Путіним, бо мене тут санкціями притісняють. Може, навпаки, це його ще більше відштовхує, пані Литва? Та Лукашенко вже нікуди не дивиться. Та як? Ні. Дивіться. Олександр Григорович, це, розумієте, людина, скільки років він уже? Незалежність 27. Олександра 27 Григоровича років. Лукашенка закінчилась тоді, коли він погодився на те, що гарантом його нелегітимної влади буде Російська Федерація. І тоді вже Росія вирішила, що це черговий суб'єкт Російської Федерації. Сьогодні вже повним ходом, не прикрито, іде оцей процес інтеграції братських народів, причому навіть в юридичній площині він проходить. Тому сьогодні казати про якусь незалежну Білорусь, на превеликий жаль, немає підстав. Угу. Можливо, ці підстави виникнуть, тому що ми бачимо настрої білоруського народу, які абсолютно не співпадають з політикою ані Кремля, ані Луб'янки, ані Мінська. І проявів ми бачили дуже багато. Але коли у тебе з демонстрації один шлях у в'язницю, де тебе будуть катувати, ну, звісно, що придушити таким чином можна на деякий час, на певний час, ці протестні рухи. Але тут погодитися з тим, що Росія – це такий величезний монстр, якого всі сьогодні бояться, я на превеликий жаль чи на щастя не можу. Тому що суб'єктність країни в міжнародних відносинах визначається не тільки тим, наскільки ця країна задирлива і хоче нариватися на конфлікт, щоб виправдати існування тоталітарного режиму.
В першу чергу суб'єктність визначається добробутом людей, які живуть в цій країні. Та ви що? А добробуту в цій країні абсолютно немає. І єдине, що сьогодні змушує світ розмовляти з Російською Федерацією, це наявність у неї ядерної зброї. Більше нічого. Тому що от від неї відхрещується сьогодні ресурси. Ресурсна база як для тепер про ресурсну базу. Ресурсної бази в Російській Федерації не вистачає для того, аби задовольнити потреби і Китаю, і Європейського Союзу. Тому вони сьогодні от в цій балансуючій розтяжці нібито і Китаю мають постачати, тому що вони хочуть дружити з Китаєм. Газ. Пані Юлія, якщо не стане з Китаєм, то можна купити у Сполучених Штатах Америки, і практика показує, що це робиться взагалі без питань. Але якщо йдеться про поставки газу. Але ж і зараз, приватників. Зараз Європа не отримує газ від Америки максимальних розмірах. Отримує, але не в тих обсягах, тому що, знову ж таки, постачання скрапленого газу з технічної точки зору – це питання наявності, в тому числі, газових терміналів в Європі. Пані Юлія, про політику і геополітику. Так, пане Олеже, а чому тоді Росії так вдається? От, продовжуючи думку пані Людмили, суб'єктність Росії, вона сказала, зараз фактично не визначається її там якимись сильними ресурсами. Але суб'єктність Росії визначається млявою реакцією західного світу на її дії. Тобто недостатньо? Недостатньо. І зараз формується новий альянс. Ми знаємо, Лондон, Вашингтон, я ще раз кажу, ще й Австралія. Австралія. Сюди. Це означає, що ці країни, скажімо так, англосаксонського світу, вони розмежовують себе від континентальної Європи. Німеччина і Франція, яка, до речі, балансує, оскільки в Німеччині ще немає влади і не зрозуміло, яка буде зовнішня. Ну, не сформовано. Немає. Так, фактично, так. Меркель там щось ще діє наостанок. Ну, чекайте, Шольц, він же заступник чи ні? Пані Меркель, Міністр фінансів, так, віце-прем'єр. Фактично віце. Але я не погоджуюсь з тою думкою, що Росія не так страшна, як ми собі там малюємо. Вона страшна своєю непередбачуваністю. Абсолютно правильно. Ви зняли з язика. Ви зійшли, слухайте. Ну, це очевидно. Хто знає, що бахне тому Путіну в голову? Чи що? З одного боку, сиджу сьогодні, дивлюсь стрічку новини, там пан Ярош заявляє, брати мої, поготові будьте. Слухайте, в будь-який момент. От люблю, я розумієте, люблю, коли гості самі підводяться до наступних обговорень. Чому? Бо, відповідно, у нас ж цікавить не тільки кордон, так? Відповідно, Білорусі і Польщі, і нашій, так? А і те, що відбувається поблизу наших кордонів, де агентство Bloomberg повідомляє про скупчення бойових танків. І ось на цьому тлі з'являється звернення від Дмитра Яроша. В чому воно? Бути готовими стати на захист держави. З таким закликом до особового складу української добровольчої армії звернувся радник головнокомандувача Збройних сил України Дмитро Ярош. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив, що загроза подальшого вторгнення досі існує, тому держава знову може потребувати допомоги добровольців. Звертаюсь до особового складу української добровольчої армії. Друзі та подруги, незалежно від того, в яких ви перебуваєте партіях, громадських організаціях або ведете свій окремий від партійної політики та громадської активності стиль життя, закликаю вас тримати добровольчий стрій. Не виключено, що найближчим часом ваш військовий, бойовий, організаційний, людський досвід і потенціал, ваша висока мотивація та державницька позиція знову будуть потрібні нашій матері Україні. Контакти з командирами та штабами у всіх вас є. Ну, пане Олеже, ваш коментар. Згадали про цю заяву, глядачі подивилися, що саме так, з якими словами звернувся до добровольців Дмитро Ярош. Що не так? Ні, тут все зрозуміло. Мова йде про повернення Яроша в велику політику, інакше б його радником не призначали. Зверніть увагу. По-другий момент. Ярош фактично заявляє, робить цю заяву в умовах, коли в комунікативному просторі є запит на мобілізацію суспільства через інформацію з боку американських видань, загальне нагнітання ситуацію,
чергове листопадове нервове напруження політичне, психополітичне. Я завжди у нас в листопаді щось відбувається. Да? Не зрозуміло, всі два майдани починались в листопаді місяці, до речі. Ну, гаряча осінь у нас. Да, і тому запит на оцю мобілізацію, треба ж якось діяти, Ярош попадає в це поле. Тому це гра в нового яструба. От за часів Порошенка це Аваков був яструбом, да? Він завжди виходив з такими чіткими, ясними, антиросійськими такими тонкими заявами. Тепер вже з'явився нова особа, яка от тому що Ярош це новий Аваков виходить у нас чи як? Є в структурі силової, да, є запит, на оцю сильну мобілізаційну руку, яка стукне і скаже: "Так, всі стрій тримати". Ну, очевидно, що президент Зеленський зараз відведена інша роль, він більше як будівничий. Він зараз вже говорять про те, що на Укрзалізниці велике будівництво поширене, да, і там масштабний, до речі, проект. Окрема лінія на Буковець. Санації Укрзалізниці, ну це конкретна річ, яка потребує економіки. Ну і взагалі імідж президента після реформи того реформи Укрзалізниці в першу чергу. Безпосередньо і побороти там єдине, що пізно, системи. Пізно, звісно, але вперше Укрзалізниця вже вийшла, вийшла на прибуток за 12 місяців. Плюс змінені умови щодо електропостачання. Пане Олеже, буде в нас тема Укрзалізниця, не питання. Але це важливо, це також важливо. Тому так, ви хочете сказати, що президентська, давайте так, вертикаль, та, яка б вона не була, з різними там плюсами і так далі, складовими, учасниками, акторами, вона так розподіляється. Президент, роль така будівничого, та розбудовника, такого людини, яка займається прогресом, розвитком, і яструбина історія, о, так? Дивіться, не вистачає в українському суспільстві зараз людини, яка б тримала жорстку лінію. Валерій Залужний. Ну, вибачте. Головнокомандувач. Він не і тут може... Ярош вписується якраз. Мова йде про публічні заяви, які працюють з медійним простором. Так, а Залужний хіба не робив заяви? Пам'ятаєте, він на одному з форумів сказав про те, що чиновний. нам, та конче треба бути необхідними. Він керівник відповідного відомства в структурі Збройних сил України. Він не може говорити те, що може говорити Данілов, Арістович, Арахамія. Кого вам ще назвати? Та кого хочете? Корнієнка, давайте згадаємо, так? Ви самих яскравих назвали. Ну, насправді, знаєте, що тут коментувати? Треба відкрити Конституцію України і побачити повноваження президента. І за що президент в цій державі відповідає? Окрім того, що він верховний головнокомандувач української армії, він ще й відповідає за міжнародну політику. І дійсно, мені би хотілося бачити такої от послідовної, чіткої, жорсткої реакції на всі загрози, які ми сьогодні спостерігаємо з боку Російської Федерації, на всі заяви, які звідти несуться, як з рога з боку кого, Ізабілля, від президента? Саме від президента. Тобто голова держави має зробити там ну, по-перше, виступ. Ми маємо мати позицію держави. Тому що ми повинні, і Міністерство закордонних справ повинно виступати з позицією, і голова української дипломатії, президент України за посадою, за Конституцією України, повинен робити заяви. Цілого РНБО, рішення якого впроваджується в дію за підписом голови держави, вам недостатньо. В міжнародному праві тільки президент, і за, згідно Конституції України, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ – це три особи, які мають право висловлювати позицію держави. Я не кажу про рішення РНБО. Рішення РНБО – це ті дії, які приймаються всередині для України і виконуються тут же. А на зовнішній арені нас оцінюють по заявам цих трьох людей, а на превеликий жаль наш імідж руйнують зовсім інші люди, які не мають цього статусу, але не говорять стільки, що потім кого? Виправдовуватись доводиться. Да, ну, я вже виправдовувалась перед французькими парламентарями, коли вони були з візитом тут, а я голова групи дружби з Францією за заяви Данілова про корупцію у Франції та Німеччині. Я вже виправдовувалася перед нашими міжнародними партнерами, з якими я співпрацюю так, по НАТО, за заяви про шантаж ядерною Пані зброєю. Людмила, може, не треба далі. Виправдовуватись? Ну, люди ж реагують. Досить. Може, досить? Люди реагують. Що, в них нема корупції? Та є. Ну, що, в Німеччині? У них немає таких що? Заяв.
Принаймні, вони не роблять абсолютно дурних заяв, які, по-перше, не підкріплені жодним чином позицією держави, а по-друге, руйнують довіру до нас, особливо, коли ці заяви лунають від людей з посадами. Якщо би це сказав, я не знаю, умовно, якийсь громадський активіст, умовно, якийсь там волонтер. Ні, там теж є офіційний статус, вибачте, речника ТКГ. Теж ж дали офіційний статус. От якщо би це лунало від просто будь-яких людей. А заява Шмідта, ні, це від одне. СДПН, це нормально? Це якби? Депутат. Ні, я розумію, ну це нормально? А це заклик. У Київ, там якщо будуть біженці, ну ви ж там, да, давайте подивимося. Давайте домовлятися з вами, що ми з цим будемо робити. Якщо Київ хоче бути в європейській родині, давайте разом спільно Чекайте, вирішувати проблеми. Так, от, мені подобається, у нас є посол. Класний, просто от супер. Як на мене, ви з язика зірвали. Пан Андрій Мельник, посол України в Німеччині. Як він чітко реагує на будь-які позиції щодо послаблення, я не знаю, будь-якого, які начебто Німеччина виправдовує та на користь Російської Федерації. Франк-Вальтер Штайнмаєр, всіми нами знаний, відомий, нинішній президент, колишній очільник МЗС. Коли він там зробив заяву про те, що в одному з інтерв'ю, що, ну, шановні, розумієте, Північний потік, а там Німеччина, Друга світова, і ми трошки перед Росією завинили, і треба якось, ну, ви розумієте, чому так? Якщо шановні, як держава, про що ми говоримо? Такі заяви, ми повинні переглядати нормандський формат. Ми не можемо там бути партнерами, там бути союзниками, а в інших місцях один з одним обмінюватися отакими заявами. Пан Мельник дуже добре, він робить свою політичну кар'єру. Так, чекайте, можна я поставлю запитання панові Олегу? Тобто, дивіться, не виходить так, я тут не зрадоньку, не в перемогу, я завжди кажу, що мої ефіри за те, аби розібратись. Так що, виходить, що наші партнери можуть нас там обличчям трошки тицяти так в різні речі, та? А ми маємо... А де вони це ж нас значно... Справа в тому, що я буду продовжувати думку. І я трішки... хоч пригадаю останню заяву, хто там, Джо Байден говорив про те, що там біда вступу в Альянс. Чому? Бо у вас корупція велика. Да нема таких взагалі вимог до держави, аби в неї була... Чекайте, тобто, а нас... президент Естонії колишній вже, що говорив? Корупції. Так справа ж не в тому! Так, вимоги до країни. У нас країна через корупцію системну втрачає сьогодні енергетичну незалежність. Це вже Пані загроза Людмило, національній безпеці. Ми ж про це не дискутуємо. Правильно. Ми тут з вами погоджуємося. Так, якщо б ми не заявляли на найвищому рівні, що корупція є всюди, і це нормально, і це генетичний код українців. Ми боремося. Ну, чекайте. Всі як це один заявляють боремося. Офіційні особи. Це заявляє українська офіційна влада. От якщо б не було від української влади таких пасажів, ми би і в свій біг їх не чули. Давайте, давайте, я додам Олеже. Трішечки аналітичної думки, бо ми дуже хочемо говорити так, як дуже бажають нас почути глядачі, а іноді реальність інакша. Повертайте нас до реальності, Ми живемо в світі, де модно стало говорити про гібридні загрози. Так? Є таке, да? Та вже давно, коли вже говоримо, що протягуємо братську руку і нападаємо на братський народ. Це як? Ми ж так і живемо в реальності Російської Федерації. Те ж саме стосується і, в принципі, українського дипломатичного відомства. Коли є певні заяви, наприклад, критика наших західних партнерів, але справи насправді доводять інакше, наприклад, ми підписуємо спільний авіаційний простір, наприклад, або зараз ведемо переговори з приводу промислового безвізу, то це і є оця різновекторна, багатополюсна, полюсне розуміння. Одна справа – кроки і конкретні угоди, і конкретні рішення. Інша справа – вся та медійна пена, яка біля цього. Тобто... Але вони не завжди, медійний шум не завжди пане, свідчить про перефразовуючи... реальність. Що ви хочете сказати, вибачте, можна я тепер? Будь ласка, питання. Пані ви Людмила. Ви хочете сказати, що ці заяви, які лунають від української сторони сьогодні, не шкодять процесу євроінтеграції України, що у нас відбуваються всі інтеграційні процеси так само, як якщо б цих заяв не було, і ми би працювали над виконанням Людмила, власних зобов'язань. За угодою про асоціацію, давайте не наприклад. Переоцінювати політичну гру і реальні бюрократичні процеси, бо є це бюрократія передусім.
вони не суттєво впливають. Вони говорять про гру, яка існує в розумах певних політиків, журналістів, експертів, які от створюють цю піну. Насправді справа йде. Чи ви скажете, якщо не було б цих заяв, то краще тобто, є слова, євроінтеграція? Є діла, пані Людмила. Вона так, так само була б зараз в бар'єрах, які зараз Україна має. І вони об'єктивні, ці бар'єри. Бо ми вже викинуті, наприклад, зеленого списку країн, до яких можна їхати, не тому, що у нас заяви, а тому, зараз що у нас плутаєте кількість... міжнародну політику і епідеміологічну ситуацію. Ну, я перепрошую, пов'язано. Ні, це не пов'язано. Даному я скажу, як дитина дипломатів і людина, яка отримала відповідну освіту. Це школа дипломатів вже завершилась. Вибачте. Пані Людмила, немає іншого час. Часу. Я вчилася в МГІМО, і російська зовнішня слухайте, політика ви знаєте... проходить абсолютно за тим самим сценарієм, який викладався в МГІМО. Послухайте, ну будь ласка, я на практиці що вам кажу, як воно працює. Всі ці класичні дипломатичні речі працює. Не варті давайте нічого. Одночасно не говорити, будь ласка. Ну, я ж вас дослухала, будь ласка. Я ж вас прошу, пане Олеже, дивіться. От давайте тепер до реальної політики. Я зараз іду до реальної політики. Давайте про неї. Реальна політика полягає в тому, що сьогодні Україна систематично не виконує взятих на себе зобов'язань за угодою про асоціацію з Євросоюзом. І я вам це доведу на одному простому прикладі. Так. Найбільша сьогодні загроза Україні – це втрата енергетичної незалежності. І найбільша зброя проти цього – це інтеграція української енергосистеми до європейської. Для цього нам треба прийняти низку законів. Так от я вам можу сказати абсолютно чітко. 5 разів мій законопроект по реміту, по інтеграції нас в європейський енергетичний ринок знімалася з порядку розуміло. Денного Верховної Ради. Це зрозуміло. Чому? Тому що це невигідно певним олігархічним групам, які не хочуть ні, чесної конкуренції не можу повірити. На ринку. Пані Ліно, ну не можу повірити. Ні, ніколи ми не було, боремося а з ними. Да, ми боремося. Така у нас деолігархізація. Закони підписуються, списки будуть сформовані в травні, там уже з'являться. Борги списуються олігархам. Все у нас прекрасно. У нас прекрасно йде до олігархізації. Так що, не зовсім? Так от, саме через це результатом саміту Україна-ЄС стало тільки підписання договору про вільний авіаційний простір. Хоча, насправді, дуже важкі перемовини. І все, в принципі, вже готово по багатьом іншим напрямкам. Цифровий простір, і тут да. Питання абсолютно не в бюрократії з боку Європейського Союзу. Але і в ній тут також. Тут питання в тому, що ця, наші партнери хочуть побачити від нас виконання взятих на себе зобов'язань. Я з цим погоджуюся. Ми ж обговорювали дипломатичні заяви, як вони впливають. А дипломатичні заяви впливають безпосередньо, тому що ми реальні дії заміняємо агресивною риторикою. От ми тепер суб'єктні, давайте ми з усіма тут будемо боротися. З Росією будемо боротися, зі Сполученими Штатами будемо боротися. Хто там? Німеччина погана, Франція погана. Ми таким чином ізолюємо себе в кінцевому рахунку від усього світу. Ми просто від нас світ втомиться. І скажуть, розбирайтеся самі. Він вже втомився. Так ні, світ, шановні, так, вибачте, світ вже втомлюється ми не від України як такої. Ну, це об'єктивна реальність. І з ким ми будемо сидіти поруч за столом переговорів, коли ми будемо домовлятися про мир на Донбасі з Росією? Коли ми будемо домовлятися про деокупацію Криму? Я думаю, що має домовлятися українська армія. З поверненням Криму. Це ви зараз як яструб. Поверненням, пане Олеже, ви Яроша перечитали. Але, пане Олеже, ви але перечитали Яроша. Це не зараз. Це знову ж таки. Це зараз не буде. Бажання і реальність. Давайте співміримо наші бажання з реальністю. Ми можемо хотіти багато чого, але у нас тисяча кілометрів, більше тисячі кілометрів абсолютно голого кордону з Білоруссю і нічого не зроблено за 1.5 роки. Для того, щоб цей кордон укріпити. У нас військовим 2 мільярди гривень, чи вже майже 3, заборгованості по заробітним платам. Резніков все у нас в бюджеті на 22-й рік, на стратегічні галузі всієї економіки, на сферу військово-промислового комплексу закладено 2,5 мільярди, які вони не знають звідки брати, але всього 2,5 мільярди, а на дороги 45 мільярдів. Тому
чим ми будемо воювати з Росією за останні два роки, стає все менше і менше зрозуміло. Дайте відповісти, пані Людмила. Да, по-перше, я не буду захищати владу, мені це не моя справа, але ж скажу, що 5,95% ВВП – військовий бюджет. Ну, це ж правда. І це більше. Оборонний має оборонний, на увазі, да. В цілому. На папері. Цілому. На, поки на папері, а ви як депутат можете все це контролювати. Дасте добро і все буде не на папері, да, а в грошових. Ми дали бюджету в минулому році добро. Як і до цього були давав розраховані абсолютно всі зарплати військовим, але вони не дійшли до військових. А паливо у нас закуповувалось через українську бюрократію, ту саму, яка може там десь затримати видачу коштів, десь не підписати якусь постанову тут вчасно. Проблем... Закуповувалося паливо зараз, восени, на цей рік. Зрозуміло, проблеми завжди є. Я ж не говорю, що зараз українська армія має піти оборонне і визволяти... замовлення у нас, знаєте, чекайте, коли було погоджено? Щоб українська армія звільняла зараз Донбас, тому що от треба, щоб так показати. Так ви ж самі пропонуєте. Я пропоную і говорю, що в перспективі ми маємо до цього бути готові. До речі, Аваков про це говорив в інтерв'ю своєму знаменитому, що в Україні має бути план. План на випадок певних дій. Він сказав щодо смерті Путіна, звісно ж, припустив. І, до речі, зробив це декілька разів потім. Але ж і це правильно. І отут, до речі, саме нічого народні депутати і не роблять. Це упрек і опозиції, і влади, і монобільшості. Бо вони собі сидять і щось говорять на ефірах. І потім кажемо, що у нас парламентська республіка, парламентсько-президентська республіка. І чому депутати не можуть бути дотичні або долучені? Бо парламент сам зробив себе несуб'єктним. Сам. І опозиція українська доклала до цього рук. Якщо потрібно було б зупинити певне рішення, пам'ятаєте, як опозиція блокувала трибуну, шмагала яйця, помідори, зонтиками захищалась влада. Оце що ви старі часи згадали. Що зараз робить українська опозиція і українські опозиційні депутати? Вони, слава Богу, сил нам вони нічого не роблять. Ніхто не пропонував вони просто приймати. Погоджуються з усіма проблемами, з усіма діями будь-якої влади. Пане Олеже, давайте, пані Людмила, ми продовжимо цю розмову. Ви тут згадали пана Авакова, і ми також, напевно, його згадаємо, але не це інтерв'ю, а там цікаво досить його відповідь на певні запити щодо співпраці. Але перед тим, як згадати колишнього очільника МВС і його, як хтось називає, як повернення у велику політику, принаймні в публічну площину, давайте до останніх новин щодо того, яка ж там ситуація з боку Росії. Бо нині Федерація розміщує поблизу України бойові танки. Йдеться про батальйон машин Т-80У, які розгорнуло на залізничній станції в Воронезькій області, пише агенція Bloomberg, посилаючись на аналітичний звіт компанії Джейнс із Лондона. Очевидно, танки прямують на полігон Погоново за 250 кілометрів від кордону з Україною. Це той самий полігон, куди навесні Росія вже відправляла додаткові військові сили, що викликало занепокоєння європейської та й не тільки її спільноти. Але є певна відмінність, що свідчить про дещо інший характер концентрації військ. Оборонно-розвідувальна компанія «Джейнс» ідентифікувала перекидання танків та самохідної артилерії однієї і тієї ж російської дивізії до Брянської та Курської областей на північному кордоні України 28-29 жовтня. На відміну від весняного розгортання військ, перекидання танків у листопаді відбувається приховано, часто вночі із за допомогою елітних наземних підрозділів. Ці дії, схоже, спрямовані не так на залякування, як на створення активної загрози, вважають у компанії. Пані Людмило, ваша точка зору, що відбувається? Я розумію, що ми там не є там військовими експертами, людьми, у яких є там, можливо, джерела, хоча хто знає, можливо, у вас є відповідно люди, які можуть сказати, що там насправді відбувається і наскільки велика та загроза. Та, якщо є, можете розповісти, аби трошки привідкрити цю таїну, бо що ж ми мали минулого тижня, так? Видання повідомляють, що там, подивіться, що відбувається. А наша влада каже, шановні, нічого там такого страшного, щоб не було, нема. На превеликий жаль, дійсно, ми все частіше бачимо, як влада починає в унісон з кремлівськими пропагандистами користуватися одними і тими ж самими меседжами. І це страшно, не знаю. Так, а може, насправді нічого немає? Чи фантазія закінчилася, чи що, я не розумію. Знаєте, коли йде ескалація конфлікту, я
з одного боку дещо розумію бажання влади заспокоїти, щоб не було паніки у людей. Тому що дуже багато людей пам'ятає, і я особисто пам'ятаю 14-й рік, Донбас, і як все це починалося. Я пам'ятаю розбомблені українські міста, і, чесно кажучи, дійсно ніхто не бажає повторення такої страшної ситуації. Війна – це завжди страшно. А люди за ці роки якби звикли до того, що у нас війна в такій пасивній стадії знаходиться. Але сьогодні ми дійсно бачимо активізацію військ на кордоні з Україною, російських регулярних військ. Причому частково це було зроблено дуже демонстративно, дійсно на показ, щоб всі побачили. І від цього ще більш незрозумілою видається реакція офіційної української влади з цього приводу. Але зараз ми чуємо заяви, і у мене немає підстав не вірити цим заявам, про в тому числі і таємне перекидання військ. А це вже значить, що або готуються якісь провокації. Я не думаю, що це буде відразу широкомасштабне якесь входження військ російських на цьому більшість українську експертів територію, але це точно підготовка до якихось провокаційних дій. Це точно підготовка, можливо, якихось дрібних диверсій або якихось дрібних провокацій на лінії зіткнення. І щоб дати більшу впевненості представникам Російської Федерації, яких вони там підтримують, і їхнім же регулярним військам просто без позначок, які знаходяться вже на території Донбасу, їм ще й направляються туди підсилення, щоб сказати, не переживайте, хлопці, якщо що, ми прикриємо. От приблизно так це виглядає на сьогоднішній момент. Насправді це неправда, що Верховна Рада і що опозиція, зокрема, ну а я не можу себе повністю все ж таки прираховувати до опозиції, тому що я в опозиції не так давно. Ну, і ви вже? Я до того. Чекайте, група Разумкова, розумна політика. Чекайте, міжфракційне об'єднання, так? Пані Людмила, ви серед тих, хто там присутній. Я була внутрішньою опозицією, тепер я офіційно зовнішня опозиція. Але отак. Тепер дивіться, що робила і робить опозиція, чи в принципі народні депутати, які розуміють, що відбувається. Тут неважливо, під яким прапором. Ми ведемо перемовини в рамках міжпарламентських діалогів з нашими стратегічними партнерами. Я є, наприклад, головою групи дружби з Францією і з Румунією. Угу. Це дві надважливі країни, з якими треба розмовляти на рівні парламентів. Ми їх возимо на лінію розмежування, на кордон з Кримом. Ми розказуємо, яка реальна ситуація в Україні. Тому що нас часто випереджають наші московські колеги і їдуть, розповідають свою лінію історії, тому інформування в цьому форматі дуже важливе. Ну, вони європейські депутати возять в Крим. Більше того. Аж да. Ну, не всі, звісно, не унікальних, всіх, унікальних депутатів. Близьких за духом. Але, за руським. Да. Грошовим духом. Ну, напевно. Ну, це підґрунтя. Дивіться, це звинувачення, на яке немає підтвердження, але ми не звинувачуємо. Але припущення достойне. Ми ж не казали про депутатів. Да. А тепер, тобто, російська сторона зрозуміла, чим займається. Тепер українські народні депутати відстоюють позицію країни в рамках ПАРЕ. І роблять це доволі неефективно. Дивіться, ефективно настільки, наскільки це співпадає з офіційною лінією Києва, тому що опозиції дуже важко, і я вже наводила приклад, коли спочатку перемовин тобі доводиться виправдовуватися за якісь заяви, хай неофіційні, але заяви якихось можновладців з Києва, то перемовини йдуть досить напружено, скажімо так, починаються принаймні. Це можна, Пані Людмило, просто часу не так багато, аби і пан Олег мав змогу вам відповісти. Парламентська асамблея НАТО. Це дуже важливий також майданчик, в рамках якого, насправді, сьогодні позиції України представлені. І наші партнери по НАТО так само розуміють прекрасно всю безпекову ситуацію в Україні. Сьогодні ми працюємо з ними і в рамках забезпечення безпеки Чорноморського регіону. Я дуже сподіваюся, що ми там розпочнемо ще й економічний вимір безпеки, а не тільки військово-політичний. І НАТО на сьогоднішній момент, як би там не було, є найбільшим стримуючим фактором для Російської Федерації в Європі.
Тому що те, про що ви казали, що світ зараз трошки переділюється, це правда. Дійсно, з'явився новий військово-політичний союз англосаксонських країн задля відстоювання інтересів в Тихоокеанському регіоні. Але НАТО залишиться основною безпековою організацією, основним безпековим фактором для Європейського Союзу. І для противаги, в тому числі і російській агресії. Там. Принаймні, на сьогоднішній момент так. Воно є так. І на сьогоднішній момент жодного іншого формату запропоновано не було. Більше того, Сполучені Штати Америки ж теж з НАТО не вийшли. Тому вони теж є гарантами разом з Великою Британією в рамках НАТО. Добре, пане Олег, прошу. Бо там просто нас яструб чекає, Арсен Борисович, я не можу про нього не згадати. Давайте. Ні, ну, загроза з боку Росії, це ж, з одного боку, ми живемо в дивній такій реальності, вона вже існує, скільки, 6 років, і виходить, ну, Турчинов, хтось пізніше виходить, да, і нам постійно розказують, ось танки російські тут, остання квітнева військова тривога, це вже щось посерйозніше, там вже більшість країн розуміли з приводу можливої ймовірної загрози. Що не дай Боже. Да, і десь реальність була така. Ну, чергова буде зараз. З одного боку, що чекає Росія? Ну, для Росії здійснити атаку проти України – це, в принципі, з одного боку, нескладне завдання. Оперативно, швидко, блискавично. А з іншого боку, що далі? Ну, от, ну, візьмуть вони, там, вибачте, Харків, Полтаву, може навіть зайдуть якісь терористичні банди російських найманців в Київ. Як обіцяв колись, пам'ятаєте, Сюмар розповідав, як Турчинов брав трубку і розказували про те, що висадяться десантники в Київ. Да? Ну а що далі? Росія ж не зможе втримати цю ситуацію в Україні. Тут народний спротив, мобілізація, територіальна оборона, до речі, закон відповідний ухвалила. І тут дякую Верховній Раді України. Це величезна корисна річ. І ну, чого вона досягає? Нової порції санкцій, нової критики, вилучення з там фінансового обігу, падіння рубля, падіння цін на нафту тощо. Ну, можливо. Але ж це також ціна, яку заплатить Росія. Ну, це питання, бо я дивлюсь, що багато аналітиків, не тільки там українських, відповідно, військових, а й російські такі присутні, і ті, які за кордоном, відповідно, нині перебувають, кажуть, що нічого не може бути неможливим в цьому випадку для Росії. Але ціна, і тут вони вже думають, а що ж буде? Ціна – це надзвичайно важливе питання для самого Кремля. Тут пан Олег говорив про певні союзи, ну я хочу і про українські союзи поговорити, так? Як Корнієнко назвав в інтерв'ю агентству «Уніан», так, він говорив, Корнієнко, Олександр Корнієнко, це колишній очільник партії «Слуга народу», відповідно, та нинішній перший віце-спікер Верховної Ради, заявив про те, що колишній спікер Дмитро Разумков об'єднався з Арсенієм Яценюком та Арсеном Аваковим. Далі я зацитую ось цю заяву пана Корнієнка. Разумков пішов на об'єднання зі старими політиками, яке ми вже тиждень бачимо у форматі «Блок Рая». Разумков, Аваков, Яценюк. І це, мабуть, не те, на що чекають виборці. Коментуючи створення міжпарламентського об'єднання Разумкова «Розумна політика», Корнієнко сказав, що воно ще не формалізоване. І політик вважає, що входження низки депутатів «Слуги народу» до цих об'єднань обговорюватимуть на засіданні фракції. Ну і що думали? Арсен Борисович як? Буде сидіти і чекати, що ж там без нього собі надумали? Він відповів у своєму телеграмі. І що сказав? Страх вбиває розум. Такими словами Арсен Аваков прокоментував розмови про політичний проєкт, нібито Аваков, Яценюк, Разумков, який, за словами екс-очільника МВС, є фейком, вигаданим на Банковій. Аваков розповів, що інформацію про його намір створити спільну партію з Разумковим, за твердженням журналістів, підтвердили кілька народних депутатів від «Слуги народу». Ну, давайте подивимося відповідь від самого колишнього очільника МВС. Попри те, я бажаю успіху і йому, і Гройсману, і Тимошенко, і Смішку, і Ляшку, і Кличку, і багатьом іншим у роботі в Україні на основі професійних, а не імітаційних дій. Зроблю все, щоб їхні зусилля створили синергію на благо України. Пані Людмило, ви як вхожа в об'єднання міжфракційне, так? До слова, там по вас казали, що вже будуть там думати чи збирати підписи на те, аби вас
З фракції, як я розумію, так? Ні, я ж вже не член фракції. А, вже все, точно. Вже ж ви позафракційний народний депутат, відповідно, так? Але це, можливо, чекатиме на інших людей, які поповнили лави саме цього міжфракційного об'єднання, як я розумію. Ну, тоді мене так більшість ось, Аваков, дуже скоро Яценюк, закінчиться. Аваков, Яценюк і так далі. Так, да, нет. Мені, чи все можливо? Мені дуже подобається цитата про те, що страх вбиває розум. За Гербертом Френком. Да, Дюну всі дивилися останнім часом, так? Це дійсно так. Насправді жодних розмов дійсно таких не йде. Але тут, знаєте, що дивує? От я все ж таки ніяк не можу звикнути до цинізму влади. Та ладно. Влада цинічна. Ну, от я не можу ніяк звикнути, бо ви знаєте, були, от, коли вже думаєш, що це дно, а знизу постукали, так, знаєте? Ну, так. От коли влада вже не знає, що зробити, аби привернути якось увагу до себе, тому що зараз перемикається увага вже на альтернативні там рішення проблем для країни. Вони, ну, такі вже фейки починають вигадувати, що, ну, насправді ні на одну здорову голову не налазить, і тому, знаєте, це дискредитує ще більше. Це ще більше. Ну, тобто це все фейк, так? Яценюк недовіри. Там. А знаєте, що я сьогодні читала? А я читала, що на РНБО Яценюка позвали як спеціаліста з побудови стін на кордонах. Угу. І що... Ну, у нього досвід певний є, так. Да, коли обговорювали ситуацію в Білорусі. Ну, знаєте, я закликаю тільки до одного, до критичного мислення людей, до того, аби перевіряли інформацію обов'язково, дивилися, що про це кажуть безпосередні учасники, на яких є посилання. І, ну, повірте, вся політика, вона насправді відкрита. Завдяки засобам масової інформації, завдяки тому, що у нас є незалежні ЗМІ, у нас політика відкрита. Тоді питання, знаєте, тут же ж, тут... В цьому відео Арсен Борисович, він на що вказував? На те, що декілька засобів масової інформації, декілька видань до нього звернулися, або він спростував чи підтвердив. А вони ж це не просто так з голови взяли, та? У них є джерела, у них є канали, зв'язки і так далі, і не просто ж про це говориться. Так що, тут як, точно немає варіації і варіантів? Чи хто знає, що буде далі, пане Олеже, з цими союзами, об'єднаннями? Союзи, асоціації, перемовини щодо них ведуться, це 100%. І з Яценюковим, можливо, з Гройсманом? Я взагалі між всіма, до речі, Аваков, коли назвав перелік всіх можливих, да, можливих альянсів, це ж фактично як пропозиція. Да? Ну, я відкритий для діалогу з усіх, це треба так розуміти. Угу. Аваков дуже любить натяки. Він дійсно дуже любить натяки. І в даному випадку це так. Що стосується з приводу Дмитра Олександровича Разумкова. Справа в тому, що зменшити його інформаційну активність зараз – це ідея номер один для конкурентів, для колишніх партнерів Разумкова. Що для цього треба зробити? Ми забуваємо, що Аваков – це носій величезного антирейтингу. Треба Авакова прив'язати, наприклад, до перспективного молодого Разумкова, який, до речі, має найнижчий антирейтинг, якщо я не помиляюсь, за сьогоднішнім опитуванням. І фактично таким чином змусити інфлюенсерів, да, тобто людей, які мають вплив медійний, обговорювати це. Ще щільніше прив'язувати прізвище Аваков до Разумкова. До речі, до цього була спроба прив'язати Гордона Комаровського до Разумкова. І післязавтра побачите те, що я кажу, ну, умовно післязавтра, там, через декілька днів, почнуть прив'язувати Разумкова до ще якогось чорта лисого, вибачте за аналогії. І, ну, це стратегія така. Це означає, що... Тобто йому додавати, або рейтинг йшов в мінус. Так. Да. Це означає, що, в принципі, проти Разумкова нічого немає, якщо вони це роблять. Ну, а що було? Це останній аргумент. Бо, як правило, дуже доречно, можна там корупційну справу якусь там, або ДБР, як з приводу з Лєросом, хоча Лєроса треба там тримати на свідченнях, бо там є багато що цікавого, там не все так дуже добре, як Лєрос пропонує, але Бог з ним. Тому до чого це веде? Це веде до того, що у Дмитра Олександровича Разумкова є цікаві, важливі і стартові потужні перспективи. Друге, це означає, що Офіс Президента, скоріш за все, боїться його. Боїться. І його дуже сильно хвилює його інформаційна активність. Але перед Разумковим тепер завдання.
Офіс президента фактично показує... Хвилина про завдання Разумкова, пане Олеже. Показує, хто його головний ворог Зеленського. А це змушує багатьох стейкхолдерів політичного життя долучатися автоматично до Разумкова. І Разумков ризикує знайти невигідний йому альянс в цих умовах. Через, ну, напевно, бажання там збільшити вплив, чи можливість медійного впливу, наприклад. Тобто Дмитру Олександровичу треба дуже уважно підходити зараз до партнерів. Угу. Але дивіться, вибір у нього великий, пані Людмила? Я особисто взагалі вважаю, що з тою кількістю проблем, які сьогодні є в державі, і кризових явищ в державі, жодна політична сила поодинці не впорається. О, це вже заява. Так, відповідно. Ну, будемо дивитись, бо сам пан Дмитро Олександрович заявляв про те, що йому, як не суть важливо, це людина нової генерації політичної, чи не зовсім. Це нове обличчя, чи всім зрозуміло. Аби у тих людей не було корупційних зашкварів і величезних претензій до дійсно їхньої діяльності, хоч і в минулому. Спасибі вам за розмову. Людмила Буймістер, народний депутат.